Нещасний випадок стався із мамою однієї з учениць 7-го класу Смілянської загальноосвітньої школи номер 1. Саме у кабінеті математики декількома батьками проводились роботи з косметичного ремонту. Тетяна Луновська займалась побілкою, стоячи на стрим'янці біля шафи. В кімнаті з нею була ще одна мама. Вона, коли, допустимо, Тетяна Миколаївна на стрим'янці знаходилась, вона її не підстраховувала, вона просто собі виконувала якусь іншу роботу. Да. Да? Да. Ну, мила, скоріше всього, чи щось таке робила. Просто ця людина самостійно працювала на стрим'янці. Рішення про виконання певних ремонтних робіт у класі батьки приймали самі, заповняє класний керівник. Це вирішив він на батьківський комітет, так? Так, так. На батьківських зборах були збори. Батьки запропонували, тому що треба ж трошки оновити. І вирішили, що підбілять і пофарбують підлогу, більше нічого. Тобто ви наймати нікого не захотіли? Так. Така ініціативність батьків обернулась великими неприємностями. Драбина роз'їхалася під Тетяною Луновською, і вона впала та отримала тяжкі травми. Тепер розбиратись у ситуації, що сталося, приїхала комісія, спеціально створена при управлінні освіти, молоді і спорту Смілянської міської ради. Директор школи Інна Гайдай запевняє, батьки почали заходити у приміщення закладу тільки з початку літніх канікул. Упродовж навчального року, дотримуючись карантинних обмежень, батьки не відвідували заклад. Якщо вони з'являлися з якихось питань, то я була повідомлена, і ми спілкувалися, скажімо, у мене в кабінеті, або я виходила, якщо це група батьків, на вулицю. І таким чином відбувалось наше спілкування. Рік закінчувався навчальний, і проведено було загальношкільні збори. Проведено онлайн, в основному, класні батьківські збори, на яких були прийняті певні рішення, у тому числі і про проведення ремонтів, так як закінчився навчальний рік. Кожен клас, кожен класний колектив, батьки приймали певні рішення, як вони, наприклад, чим можуть допомогти підготувати навчальний кабінет. В основному, я хочу сказати, починаючи і минулий рік, і цей рік, враховуючи, можливо, і ситуацію, що діти дуже довго на дистанційному навчанні, у нас ні капітальних, ні поточних ремонтів кабінетів немає. Це може бути тільки генеральне прибирання, і якщо батьки бачать, ну вони самі, ніхто їм не вказує на це, якщо вони бачать якісь недоліки стосовно, там, наприклад, підклеїти, підфарбувати, вони приймають таке рішення і виконують такі роботи. Звичайно, ми без батьків не справились би, і вони, я їм завдячую, що вони завжди йдуть на допомогу. Тетяна Миколаївна Луновська, вона голова батьківської ради, ну зараз у нас і в класах так, і наша загальна шкільна називається, вона з першого класу. Мама взагалі дуже активна, дуже ініціативна, вона не пропустила жодного засідання, коли б не проводилося в школі. Вона завжди володіла всією ситуацією, вона в своєму класі, де була головою, підтримувала всі починання, всі ініціативи і сама була дуже ініціативною. Рішення брати участь у прибиранні класу Тетяна Луновська прийняла сама, запевняє директор. Адже людина вона дуже активна і ініціативна. Були пропозиції зробити це, чи нанімати людей, чи якимсь чином, можливо, зробити це більш капітальніше, на що сама ж Тетяна Миколаївна і запропонувала, каже, я в цьому році, ну, є у них певні там списки, бригади на якийсь рік, коли вони приходять і там помиють вікна, допоможуть або підготують в класі там прибирання якесь зробити. От вона якраз і в цьому році в цій бригаді. Вона каже, що я, ну, хочу допомогти таким чином і прийду. І 15-го числа вона прийшла. Тоді, коли в неї був вільний час. До мене вона не заходила, ну, якби такої потреби не було, тому що класний керівник в цей день була на ЗНО і вона в відпустці. Вони домовилися, про це знала класний керівник, але так як, мабуть, не врахувалось те, що це такі незначні роботи, а трошки там, може, на півгодини, от, ну, а вийшло так, як вийшло. Після падіння на допомогу постраждалій жінці прийшли одразу, викликали швидку і підтримували морально, розповідає Інна Гайдай. Просто вона рухалась, десь трошки вона стала, скажімо так, мабуть, трошки, ну, трохи в сторону, і ця стрімянка, вона просто-напросто, ну, не була зафіксована, видно, так, як треба, і вона склалася.
Просто вона склалася і вона упала. Вона, я навіть не знаючи цього, спускалася ну, по східцях, я просто й не чула цього звуку. Коли до мене вже бігла медсестра і сказала, що таке трапилося, я зразу ж прийшла туди в кабінет. У першу чергу я ж, звичайно, зайшла і до неї заговорила. Вона говорила, але вона лежала обличчям вниз, говорила. От, сказала, що ну, мені боляче, медсестра їй сказала, щоб вона не рухалася. Ми викликали швидку тут же зразу. Викликали швидку, приїхали вони через 20 хвилин. Питали в неї, чи руки, ноги, там, ну, чи вона рухає ними. В школі на той час було багато працівників, пригадує директор. Тож всі допомагали доправити постраждалу карету швидкої допомоги. Наразі Тетяна Луновська перебуває у Смілянській міській лікарні. Я дуже хвилююся за цю людину. Я пропонувала їй допомогу, бо ми знаємо, якщо людина потрапляє десь в лікувальний такий заклад, то треба ж і платити, зрозуміло, якщо там будуть заплановані операції, то зразу ж батьків ми підключили і всім, чим можемо, допомогли. Є в нас у Вайбері група, моє одне повідомлення, і далі це повідомлення йде в кожен класний колектив через класних керівників. І я думаю, і говорила з Тетяною Миколаївною, вона мені дуже дякувала за те, що ну, ми допомогли, вона не очікувала такої допомоги. От, але я вважаю, що це горе, і з ким би воно не трапилося, ситуація була б точно такою самою, тому що ми тут не розглядали, хто що повинен, не повинен, а намагались і намагаємося допомагати. Ми зараз оголосили ще раз для всіх, щоб просто підтримати хоча б таким чином. Судячи з інформації, що розповсюджується у соцмережах, жінка отримала переломи хребта у двох місцях. Попереду в неї тепер операції, на які, власне, і просять фінансової допомоги у всіх небайдужих. Дописувачі Фейсбуку у різних групах дуже обурюються ситуацією, що склалась. Твердять, іншим батькам буде наука. Управління освіти, молоді і спорту Смілянської міської ради продовжить роботу своєї комісії. Її висновки будуть згодом. А сама постраждала жінка Тетяна Луновська просить у своєму дописі не шукати винуватих, адже вона особисто претензій до керівництва школи не має.